знаходимося в гуцульській броварні, в черзі за пивом. Наталя Євгенівна, ну покажіть сумочку. Будемо брати багато пива? Ага, ось тут розливають гуцульське пиво. Пиво тут варять декількох сортів. Темне, житнє, медове, шафран, ягідне, світле і безалкогольне. Ось це бочки, в яких варяться пиво. Пиво дуже смачне, ми його пробували на шляху в Карпати. А зараз ми їдемо назад і вирішили купити пиво на гостинець. Так, Євгенівна тариться пивом. О. Пива багато не буває. Забагато. Да? Яке ви взяли? Все взяла. Житнє, ягідне, темне, медове, шафран, світле. Ягідне ще. Твоє пиво. Це для мене. Куди береш? Це моє. Це моє. Це ваше? Да. А з етикеточками? Ну, не далі. А етикетки, яке де? Це те темне. Це два темних. Thank you.